Харківському басейні «Локомотив» пройшов чемпіонат України синхронного плавання серед спортсменів 2000 року народження та молодше. Ці змагання стали справжнім тріумфом для юних харків'янок, які одержали золото у всіх номінаціях. У загальному заліку харківські команди посіли перше та третє місця, друге – команди міста Київ. Федерація синхронного плавання України, яку очолює народний депутат України Віктор Остапчук, організувала змагання на найвищому рівні. Саме завдяки постійній турботі Віктора Миколайовича синхронне плавання в Україні динамічно розвивається, а наша національна збірна входить до еліти світового спорту. При мінімальному сьогодні фінансуванні зі сторони держави, так, результати показані, ну, просто великолепні. Сьогодні наша збірна, будемо говорити так, ворвалась сьогодні в еліту мирового синхронного плавання, підчеркиваю, не європейського, а мирового. Команда по праву сьогодні входить в п'ятерку или в тройку лучших сьогодні збірних міра. Я думаю, что сегодня вообще как бы синхронного плавания не существовало без этого человека. И дело не в синхронном плавании, а вообще в видах спорта. Это спортивный человек, он спорт поддерживает. Вы знаете, что у нас знаменитая команда по волейболу есть, у нас прекрасный футбол. Но свое сердце он отдал нашим девчатам. Он заботится, по-отцовски заботится. Вопрос маркетинга, вопрос подъема и имиджа страны, имиджа вида спорта. Тут уже никаких, как Виктор Николаевич говорит, мелочей не должно быть. Перемоги на міжнародних аренах старших подруг надихають юних спортсменок та долучають до синхронного плавання все більше дітлахів, серед яких є навіть хлопчики. Не випадково нинішній чемпіонат зібрав понад сотню учасників, що є максимальним показником для змагань синхроністів цього віку. Тут участвують діти категорії common, так називаємо, тобто це ще не юніорська категорія, це діти младшого віку. Вот. Но, тем не менее, представлено очень много команд из города Харькова, 4 команды, из города Киева 3 команды, из города Одессы 2 команды, из Николаева 1. То есть количество детей, можно сказать, максимальное, учитывая то, что было ранее. Вот. Поэтому мы очень рады тому, что они приехали, нашли в себе силы, средства, возможности, так сказать, поучаствовать в этих соревнованиях. Такого количества детей в этой категории я давно уже не помню, несмотря на очень сложную ситуацию как бы у нас в стране, но тем не менее 100 с лишним участников – это впервые. Дивлячись на красиві па, які дружно виконують дівчата, здається, що це легко і просто. Насправді ж за кожним рухом стоїть важка наполеглива праця і тренерів, і спортсменок, і їх батьків. Я занимаюсь 6 раз в неделю, каждый день по 3 часа. 2 часа воды, 1 час зал. Мне нравится очень плавать, и я считаю, что синхронное плавание – один из самых красивых видов спорта. Это очень важно. Мы очень благодарны все папы и мамы, бабушки и дедушки. Очень благодарны организаторам этого праздника. Это большой подарок для нас, для всех и для наших маленьких спортсменок. Несомненно, будущих чемпионок Украины и мира, я не сомневаюсь в этом, потому что они очень хорошо трудятся, много трудятся. И когда труд их, им хочется показать родителям, друзьям, чтобы увидели результаты их труда, чему они научились, и себя показати і отримати оцінку свого труда. Діана та її подруги – вихованці Харківської школи синхронного плавання «Локомотив». Дівчаткам пощастило, адже у Харкові цей вид спорту люблять і підтримують. Мама киянка, яка супроводжувала команду своєї доньки на змагання, каже, сьогодні Харків – столиця синхронного плавання, а в басейні «Локомотив» для спортсменок створено гарні умови. Ми сюди їздимо регулярно, приблизно раз в 2-3 місяці, тому вже багато років, тому... Харьков очень приятный бассейн и гостиницы, очень комфортно, удобно нам здесь соревноваться, скажем так. Нам очень жалко, что Киев не принимает, к сожалению. Вот. Хотелось бы, чтобы у нас в городе проходили такие старты. Наймолодша рибка Харківської школи синхронного плавання Діана Кондратович участь у чемпіонатах України поки що не бере.
Проте порадувала глядачів і спортсменів своїми віршами, завдяки яким нещодавно стала призеркою поетичного конкурсу серед спортсменок-синхроністок. Пусть дождинки, пусть ветра, пусть морозы дразнят, все равно иду сюда плавать, как на праздник. Мама Діани дуже задоволена, що її донька займається таким чудовим видом спорту і як лікар рекомендує його усім діткам. Ты увидела, что ребенок загорелся. Вот. Поэтому мы остановились на этом виде спорта, потому что здесь вместе и хореография, здесь соединено и балет, и гимнастика. Вот. И плюс, конечно, работа на воде – это всегда здоровье, это здоровый позвоночник, это здоровый ребенок. И я, как мама-доктор, очень в этом заинтересована. Юні синхроністки пообіцяли – попереду нові перемоги та успішні старти. Кожна з них мріє у майбутньому потрапити у збірну України і прославити рідну країну на увесь світ.